Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. На місто обрушилася потужна злива з грозою та сильним вітром. Через негоду було повалено кілька десятків дерев. Так, на Адміральському проспекті у районі Вимпелу гілка дерева впала на контактну мережу. Через це зупинилася робота тролейбусів, які ходять 7, 9, 10, 11 та 13 маршрутами. Крім того, на третій станції Великого Фонтану дерево паралізувало рух трамваю номер 18. Від негоди постраждав і ринок 7 кілометр. Ураганний вітер та злива змусили підприємців зібрати товар та роз'їхатися по домівках. Вже за традицією затопила Одеську Аркадію. По аркадійських сходах стікали потоки дощової води, а в морі забили каналізаційні гейзери. Напередодні виборчої кампанії до місцевих рад в Одеській області вже фіксують впровадження махінації. Схема вже отримала назву – політичний туризм. Зокрема, в СМТ «Затока» зафіксована масова реєстрація так званих «нових виборців». Про це під час зустрічі з журналістами заявили правозахисники та громадські діячі. Так, всього за липень 2020 року, за даними офіційного сайту Державного реєстру виборців, їх число в СМТ «Затока» збільшилось на 165 чоловік. За інформацією правозахисників, особи, задіяні в махінації, є з числа діючих депутатів селищної ради. І саме вони, як вважають організатори заходу, в термін до 10 вересня планують змінити в Затоці виборчі адреси понад 500 людей, що в свою чергу дозволить їм на місцевих виборах 25 жовтня фактично фальсифікувати результати голосування. Тому правозахисники закликають розглядати цю ситуацію як загрозу національній безпеці. Адже припускають, що подібна схема впроваджується і в інших населених пунктах. За їх словами, окрім вже зареєстрованих осіб, кожен день додається по 15-20 чоловік, що в свою чергу є порушенням чинного законодавства. 158 стаття Уголовного кодекса, часть 1 – представление недостоверных сведений в государственный реестр избирателей. Также данная статья предусматривает уголовную ответственность за организацию незаконной изменения адресов избирателей в виде лишения свободы от 7 до 10 лет лишения свободы. Запретом права заниматься определенной деятельностью на срок до 5 лет. Українські моряки б'ють на сполох. Тисячі кваліфікованих спеціалістів морської галузі місяцями не можуть вирушити у море. Вони втрачають контракти та чергові пропозиції через те, що в нашій країні змінилася процедура переатестації. Зараз отримати необхідні документи стало значно складніше та дорожче. Про планомірне знищення морської отраслі в Україні дивіться в сюжеті Олександра Тарасенка. Керівник одеської крюїнгової компанії Анатолій Іванкевич днями розмістив пост у мережі Фейсбук, в якому розказав про кадровий голод у світовій морській галузі через карантин у Філіппінах та про те, що ці позиції цілком могли б зайняти українські моряки. Цитата. «Спрос могла би удовлетворить Україна. Могла би, якщо б наші моряки могли швидко оформити сертифікати і пройти переатестацію. Уви, ми остаємося на задворках міра». Але з оформленням сертифікатів для моряків в Україні зараз просто біда. Прикладів, коли досвідчені спеціалісти втрачають контракт за контрактом, останнім часом безліч. Україна могла би чітко завоювати позиції на мировому ринку і потім їх утримувати. Але сьогодні цього не відбувається. Чому? Тому що моряки не можуть отримати документи. Около 10, а то і 15 тисяч моряків на сьогоднішній день просто чекають екзамену, назначення екзамену. Одесит, який побажав залишитися інкогніто через такі реформи, також не може піти у рейс. Таких проблем у галузі він не пам'ятає за всі роки своєї роботи у морі. Я от где-то 6-7 недель назад подался на сдачу экзамена, госэкзамена, ну, на комиссию. Но до сих пор не могу сдать, и никто не говорит, когда это будет, что это будет. Никто не дает никакой информации. Разом з тим, корупційна складова та суми, які українські моряки вимушені платити за отримання необхідних документів, лише за останній рік виросли в рази. Все делается как бы для того, чтобы отрасль, это не развить эту отрасль, она просто ее убивает. Из-за повышения
огромного повышения цен. То есть цены на сертификаты поднялись в среднем с 2019 года некоторые там в 11 раз, в 15 раз. То есть, ну, это ж гігантські суми. Дійшло до того, що рядовий плавсклад просто не має фінансової можливості сплатити всі побори та змушений відмовлятися від роботи або шукати кращої долі під прапором інших країн. Усі ці факти стали реаліями після того, як на посаду міністра інфраструктури України прийшов молодий реформатор у лапках Владислав Криклій. Что я вижу на сегодня? Министерство инфраструктуры просто отдало тему дипломирования моряков каким-то кланам, которые не понимая, что вообще в общем и целом происходит и как функционирует отрасль, просто развивают коррупционную составляющую и только убивают и украинских моряков, и украинское судоходство вместе взятое. Представники морської галузі України вимагають термінових дій з улагодження процедури сертифікації вітчизняних спеціалістів та переведення усіх дій у правове поле. Адже наразі десятки тисяч моряків не можуть отримати роботу та залишаються на березі лише через правові негаразди міністра Криклія та його підлеглих. Олександр Тарасенко, Денис Світліченко, інформаційна служба новин. До Європи за 10 хвилин. В Ренійському районі побудували нову паромну переправу та пункт пропуску «Орлівка» і «Сакча», які здатні приймати до 500 автівок на добу. Докладніше дивіться далі в сюжеті наших кореспондентів. Водії та співробітники пункту пропуску чекають на перший паром. Завдяки цьому потрапити на румунський берег Дунаю можна менш ніж за півгодини та у кілька разів дешевше. Достатньо лише пройти прикордонно-митний контроль. Весь транспортний засіб в'їжджає через в'їзний шлагбаум, приїжджає саме в цю зону, де здійснюється прикордонно-митний контроль, і потім вже слідує на паромну переправу, безпосередньо завантажується для перетину державного кордону. Побудували пункт пропуску з нуля. Тут облаштували кімнати для персоналу та затриманих. Встановили сучасне обладнання, а також поставили вагонний комплекс. Весовий контроль буде на виїзд. Ну, так же саме, так як тут встановлені віси, ми будемо так же саме звіршити автомобілі, які заїжджають на в'їзд в Україну. Для того, щоб виявляти, якщо там нарушення таможенних правил. В штаті у нас буде 19 чоловік, це поки. Тому що зараз поки тільки починається робота, поки ми нічого ще не оформляли. Сьогодні, вчора були технічні моменти, технологічні, сьогодні будуть перші машини. Розробляти проект переправи інвестори почали понад 10 років тому. А у 2016 році приступили до будівництва. Коштували роботи 12 мільйонів євро. К весне, к маю месяца следующего года будет второй паром, и частота уже будет каждые 30 минут. Сегодня пока мы начинаем с частоты каждый час, но и то на эту частоту мы выйдем примерно где-то к сентябрю месяцу. Сейчас по факту прихода транспорта. То есть есть транспорт или с румынской, или с украинской стороны, паром движется. Окупити проект інвестори сподіваються за 5 років. Для регіону в цілому ми стаємо таким невеличким транспортним хабом, да, і тому що через нашу переправу планується дуже великий потік, і це і туристична складова даного пункту пропуску, це і транспортна складова. Наша унікальність в тому, що ми на півдні, це єдиний пункт пропуску, який має пряме сполучення з членом Європейського Союзу. В очікуванні першого парому вже вишукались кілька вантажівок. Кажуть, буде набагато швидше, ніж робити крюк через Молдову. Паром перейшов і поїхав собі, а там зараз одна таможня молдавська, потім вторая молдавська, потім румунська, це катастрофа в Румунії. Це там, я даже 3-4 ряда стоять, і якщо, ну, не знаю, дві машини часа півтора оформляються, то це ще вони працюють, вважається. Це в пределах суток. Там много молдавських зерновозів, і вони вот это тоже проверяют, там їх починають. Ну, довго, дуже довго. Там, може, ще Молдавію швидко пройдеш, але в Румунії стоїш 12, 13, 15. Втім, дочекатись парому водіям не судилося. Через проблеми на румунській стороні судно так і не прибуло. Приревнував та вбив. Правоохоронці затримали Безхатченка, який через ревнощі з нечуваною люттю побив жінку, а потім задушив. Збагнувши, що його жертва не дихає, зловмисник відразу втік, а щоб приховати сліди злочину, спалив свій скривавлений одяг.
Подія сталася на вулиці Семінарській, де пара проживала просто неба. Зловмисником виявився 55-річний уродженець Кіровоградщини. Тепер йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Скільки раз ви били Машу? Раз 9. Раз 9. Да. А чим ви били і по яким частям тіла? По лицу, по животу. На руках були перчатки. Зараз неправомірні дії фігуранта кваліфіковано за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За скоєння вказаного злочину чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Справжнє побоїще через маску. Конфлікт розгорівся в продуктовому магазині на вулиці Середній. Відвідувач зайшов в приміщення без маски, йому зробили зауваження. Але він не послухався і почав грубити. В результаті чого сталася словесна перепалка, яка переросла у бійку. Свідки зафільмували її та виложили до соцмереж. Додамо, що це вже не перший випадок агресії, що стосується носіння цього предмету захисту. Ще у квітні охорона одного з одеських супермаркетів побила покупця через те, що на ньому був шарф замість маски. В Київському районі вночі горіли 4 споруди. Перша пожежа сталася вночі о 2 годині на вулиці Академіка Корольова. На місці палав недіючий кіоск. В ході подій полум'я зіпсувала тільки вітрину. Пізніше, близько 5 ранку, на вулиці Героїв Крут загорілися відразу 3 гаража. В результаті були пошкоджені металеві корпуси споруд. На щастя, ніхто не постраждав. Директор Одеського зоопарку розповів про стан нового мешканця – віслюка Кузі. Нагадаємо, напередодні тварину забрали від недбайливого господаря, який довгий час знущався над ним. Зараз Кузя відчуває себе добре, за його станом постійно слідкують ветеринари. Ігор Біляков зазначив, що робота по відновленню здоров'я віслюка буде ще довгою. Видно, що животне пережило багато в своей жизни, потому что и дефект позвоночника, и образование, это говорит о том, что содержания или не было как такового, питался он непонятно чем, может быть, и были побои. Крім того, зоопарк на своїй офіційній сторінці поділився відео, як зараз живе ще один мешканець звіринця – леопард Оскар. Співробітники дають йому смачні головоломки з шматочків м'яса різних розмірів та форм. Завдяки таким їстівним тренуванням дикі тварини у неволі залишаються у своєму природному тонусі. МЗС України поки не дає офіційної оцінки результатів президентських виборів в Білорусі і уважно вивчає ситуацію. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Тим часом на Луганщині тривають акції протесту проти ініціативи Центральної виборчої комісії не проводити місцеві вибори на окремих територіях Донецької та Луганської областей. А Міністерство фінансів заявило про скорочення прибутку держбанків. Детальніше про ці новини дивіться у нашому відеоогляді. МЗС України поки не дає офіційної оцінки результатів президентських виборів в Білорусі і уважно вивчає ситуацію. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зазначив, що Україна засуджує насильство, закликає до звільнення затриманих і початку діалогу. Для України право на мирний протест є невід'ємною частиною політичного та громадського життя, підкреслив Кулеба. Нагадаємо, у Білорусі під час акцій протесту після оголошення результатів президентських виборів побили українського фотокореспондента і затримали 9 громадян України за адміністративні правопорушення. Внаслідок заходів, до яких вдалося посольство, наступного дня їх звільнили з-під варти. На Луганщині тривають акції протесту проти ініціативи Центральної виборчої комісії не проводити місцеві вибори на окремих територіях Донецької та Луганської областей. У ЦВК, в свою чергу, повідомили, що місцеві вибори 25 жовтня можуть відбутися зі зміною безпекової ситуації. Нагадаємо, постановою було встановлено неможливість проведення відповідно до положень Виборчого кодексу України виборів 10 сільських, селищних, міських територіальних громад у Донецькій та 8 у Луганській області.
Міністерство фінансів заявило про скорочення прибутку держбанків. Також впродовж другої чверті цього року спостерігалося зниження попиту на кредити. До прикладу, 4 державні банки впродовж 6 місяців цього року отримали прибуток у розмірі 16,15 мільярдів гривень. А це на 17% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Причиною цього скорочення названо пандемію коронавірусу, а також зростання витрат на формування резервів банків. Європейський Союз та США заявили, що президентські вибори у Білорусі, що відбулися 9 серпня, на яких переможцем оголошено чинного президента Олександра Лукашенка, були ні вільними, ні справедливими. Тим часом кандидат у президенти США від Демократичної партії Джо Байден після довгих пошуків оголосив ім'я свого кандидата на пост віце-президента. Ним стала сенатор від штату Каліфорнія Камала Харріс. А у Франції введений режим обов'язкового носіння захисних масок у публічних будівлях. Що цікавого відбулося в світі, дізнаємось з нашого традиційного відеодайджесту. Європейський Союз та США заявили, що президентські вибори у Білорусі 9 серпня, на яких переможцем оголошено чинного президента Олександра Лукашенка, не були ні вільними, ні справедливими. У Брюсселі та Вашингтоні кажуть, що розглядають можливість нових санкцій щодо білоруських посадовців. Тим часом у містах країни третю добу не вщухають масові акції протесту. Силовики знову розігнали мітингуючих, в тому числі за допомогою світлошумових гранат, стріляли гумовими кулями, затримували учасників акції «Непокори». Місцеві ЗМІ повідомляють про затримання координаторів антиурядових протестів. Головним був житель Мінська. Під його керівництвом діяли ще 3 людини, які і керували сотнями протестувальників. Кандидат у президенти США від Демократичної партії Джо Байден після двох пошуків оголосив ім'я свого кандидата на пост віце-президента. Ним стала сенатор від штату Каліфорнія Камала Харріс. Байден назвав її найкраще підготовленою, аби допомогти перемогти нинішнього президента Дональда Трампа та провести націю через пандемію коронавірусу, економічний спад та расовий розкол. Президентські вибори в США мають відбутися 3 листопада. Світова продовольча програма відправить 50 тисяч тонн пшеничного борошна в Бейрут для стабілізації пропозиції пшениці у Лівані. Уряд Лівану не мав стратегічних запасів зерна до вибуху в порту минулого тижня. І всі приватні запаси в єдиному в країні зерносховище були знищені в результаті вибуху. Перша партія у 17,5 тисяч тонн повинна прибути в Бейрут протягом найближчих 10 днів для постачання пекарень на один місяць, розповіли в управлінні ООН з координації гуманітарних питань. У Росії зареєстрували першу в світі вакцину від коронавіруса. Як про це заявив Володимир Путін, одна з його дочок вже випробувала вакцину на собі. Препарат ефективний і формує стійкий імунітет. Глава МОЗ Михайло Мурашко повідомив, що вакцина буде проводитися центром Гамалії і компанією Бінофарм. Влада розраховує, що масовий випуск препарату почнеться найближчим часом. У той же час світові вчені висловлюють сумніви з приводу ефективності створеної вакцини. В проведеному в найкоротші терміни тестування взяли участь лише кілька десятків добровольців. У Франції введений режим обов'язкового носіння захисних масок у публічних будівлях. Так уряд відреагував на повідомлення про погіршення ситуації з коронавірусом. У громадському транспорті такий режим і не скасовували, а тепер маски стануть обов'язковими у всіх закритих приміщеннях, куди потрапляє багато людей, заявив прем'єр-міністр країни Жан Кастекс. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій, або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре, побачимось.